Мітингувальники протестують проти жорсткої бюджетної економії у зв'язку з фінансовою кризою, в якій опинилася країна. Прем'єр-міністр Греції Георгіос Папандреу заявив, що він з розумінням відноситься до обурення громадян, проте в держави просто немає грошей. Урядовці переконують, що хронічне небажання греків працювати та постійні демонстрації лише погіршують і без того поганий стан економіки. Втім, населення твердо стоїть на своєму. Зарплати та пенсії не повинні скорочуватись. Вони не повинні зазіхати на пенсії та соціальні права робітників через кризу. Ми також звертаємося до роботодавців. Не скорочуйте робочі місця, бо отримаєте рішучу відповідь від профспілок. Через страйк повністю закритий повітряний простір, не працюють залізничні вокзали, порти, школи та лікарні. До учасників страйку приєдналися поліцейські, пожежники і митники. Вважають, що в цілому цей страйк буде більш велелюдним, ніж попередній. Демонстрації повинні продовжуватись, і їхня кількість збільшуватиметься. Всі мають вийти на вулиці, щоб висловити протест проти дій уряду, оскільки влада погіршує усі аспекти нашого життя. Уряд робить свою справу, а ми свою. Ми не тільки сподіваємося, ми впевнені, що нам вистачить сил переконати уряд не тільки переглянути, але й скасувати прийняті рішення. Греція стала повністю залежною від кредитів з боку великих держав. Брюссель пригрозив, якщо до 16 березня стабілізації бюджету не буде, на Афіни накладуть фінансові санкції.